Завтра, 28 березня, у Києві вимикають опалення. Відповідне розпорядження підписав голова Київської міської військової адміністрації Микола Жирнов. Зазвичай рішення про закінчення опалювального сезону ухвалюють, якщо середня температура повітря протягом 3 днів не опускається нижче 8 градусів тепла. Нагадаємо ж, київська влада просить сплачувати за житлово-комунальні послуги і під час воєнного стану, адже далі всім працювати якось треба, і комунальні служби, як ми розуміємо, зараз це дуже важливе питання, аби все працювало, і ми з вами були всім забезпечені як світлом, теплом, ну і іншими всіма питаннями.